Завдяки частим дощам у травні-червні вже на початку літа люди почали збирати дикорослі гриби. Споживання цього делікатесу є вкрай небезпечним, адже грибами можна отруїтися. Це сталося з Олександрійською родиною. В місті Олександрії в червні поточного року зареєстрований один випадок отруєння дикорослими грибами з 4 потерпілими. Всі вони дорослі люди, члени однієї родини. Вони самостійно збирали гриби в лісосмузі вздовж залізничної колії в мікрорайоні БАМ. Також вживали гриби варені та підсмажені зранку, і через декілька годин з'явилися перші симптоми отруєння – це слабкість, нудота, блювання, діарея. За медичну допомогу одразу не звернулися, а звернулися лише через добу, що і призвело до важкого стану одного з потерпілого. Всі четверо осіб були госпіталізовані в реанімаційне відділення міської лікарні номер 1, де завдяки кваліфікованій медичній допомозі стан потерпілих був нормалізований. Не варто застосовувати домашніх методів визначення отруйності грибів за допомогою цибулі чи срібної ложки, адже такі методи неефективні. Якщо з'явилися будь-які симптоми отруєння після вживання грибів, слід негайно викликати швидку медичну допомогу або самостійно звернутися в медичний заклад. До приїзду швидкої медичної допомоги необхідно потерпілому промити шлунок, надати активоване вугілля або будь-які інші сорбенти, а також надолужити втрату рідини мінеральною водою. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням, бо чим більше отруйних речовин потрапить у кров, тим важчим буде перебіг отруєння. Гриби не повинні вживати діти, люди похилого віку, вагітні жінки та ті, хто має хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту. Взагалі рекомендується відмовитись від споживання дикорослих грибів, як від продукту взагалі, а споживати штучно вирощені гливи, печериці, купуючи їх у спеціалізованих торгівельних точках, як на ринках міста, так і в продовольчих магазинах. Отож, варто або взагалі відмовитись від вживання грибів, або купувати їх у спеціалізованих місцях, де на цей продукт є відповідні документи.